Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Розповідь українських жінок з Маріуполя, Бучі, Херсона. У Нідерландах відбулася вистава «Україна. Документи епохи». Сьогодні нам про це розповість художній керівник театру «Віримо» Володимир Петренко. Пане Володимир, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, багато про що є говорити в рамках вашої діяльності, в рамках творчого культурного фронту. Почнемо все ж з найсвіжішої вистави. Розкажіть, будь ласка, де була, що за вистава? Зрозумів, да. Не всі, слава Богу, живуть в Фейсбуці. Є ще люди, яким треба розповідати наживо. Перше, 20 червня – це Всесвітній день біженця. Є така дата, є такий день, який відмічається. Ми про це в щасливі часи знати нічого не знали, слава Богу. Але тепер це, да, стосується і нас з вами. І тому в Нідерландах, в театрі міста, господи, який забув, Утрехта, була така акція, присвячена цьому дню, Всесвітньому дню біженця. Це був великий захід в плані того, що це не була тільки вистава нашої актриси, і тільки це. Там виступали і інші представники інших країн, у кожного був свій блок відповідальності, свій час на розповідь про свою країну. Ну, це я так думаю, як мені це розказали, тому що я ж теж все це, за всім цим слідкував з Дніпра. От. Але і частиною цього заходу була вистава «Україна. Документи епохи». От. Коли Марії зробили цю пропозицію, а зробили тому, що коли вона опинилася в Нідерландах, там вже якось збиралися дані про біженців, хто, що, професія, пропонували роботу, і коли дізналися, що вона актриса, то з часом, знайомлячи там з іншими представниками професії, виникла ця ідея, виникло це бажання, і ми готували її саме, знаючи, що це за формат, що це буде, на яких умовах і так далі. От, коли ми дізналися про цю дату, перед нами її поставили, почали збирати матеріал, ну, звісно, це вже був мій шматок роботи, збирали його у Фейсбуці, там його дуже, на жаль, багато цих всіх трагічних розповідей. Це все фактично розповіді підписників Фейсбук-сторінки «Віримо»? Або ж ваші? Ні. Це розповіді людей, які викладували їх на сторінку Фейсбука. На свою, на власну. Те, що бачили? Так, так. Ну, люди ж діляться у нас тим, що переживають самі, чи те, що бачили. І ці тексти гуляють всім інтернетом, всім Фейсбуком. Я певен, що ви їх теж знаєте. На жаль. Так. От. І ми назбирали цей матеріал, ми назбирали ці оповіді, оповіді російською мовою, оповіді українською мовою. Але зрозуміли, що вистава має йти англійською, тому що глядач різний, глядач не український. Голландською мовою було б дуже складно говорити, тому ми вибрали нейтральну англійську, але якою теж Марія, ну, користається в побуті, але складні тексти, великі тексти. Треба було попрацювати. Довелось попрацювати, так. Так. Скажіть, будь ласка, а в цих розповідях якою проблематику, яку проблематику було висвітлено? Ну, розумієте, Нідерланди, так як і велика частина Західної Європи, так, це благополучна країна, яка насправді щось знає, але їх уявлення про Україну, про те, що тут відбувається, ну, таке дуже, дуже загальне. І тому оці конкретні розповіді з конкретними вчинками, з конкретними діями, з конкретним місцем, ми намагалися, ну, зачепити глядача,
щоб вони зрозуміли і відчули це, ну, саме засобами мистецтва. Ну, так як ми з вами дивимось там список Шиндлера і відчуваємо, що це була за епоха, що коїлось з людьми. Тобто, коли у твору мистецтва є документальна основа, це завжди чіпляє набагато сильніше. Тобто розповіді були максимально жорсткими? Ну так, але ми все ж таки витримували якусь, тобто я б сказав так, що самого страшного ми не розказували. Але коли жіночка-нідерландка чує, що українська жінка там знімає панчохи раз на 12 чи на 10 днів, то це для неї, ну, щось відчутне. Навіть от через такі малі деталі це працює набагато сильніше, ніж, знову ж таки, якийсь газетний текст, ну, пропагандистський чи просто публіцистичний. Мистецтво сильніше за це. Як, власне, глядач прийняв таку виставу, який він... Ну, знову ж таки, я там не був. Що вам розповідала пані? Ми добилися того, що хотіли. Тобто, глядачі... Ми бачили, Марія бачила сльози. Після вистави була достатньо велика пауза для розмови з Марією, і потім ще якийсь шматок там текстів і праці інших акторів, він відбувся через перерву. Тобто, я сподіваюся, що ми, ну, донесли те, що хотіли, і підходили, дякували, писали, і зараз пишуть Марії в месенджах і подяку, і здивування тим, що тут у нас відбувається. Скажіть, будь ласка, щодо вбрання, яке обрала пані Марія? Яке воно і чому саме таке? Ні, на ній була футболка з, по-моєму, що там, з Лесею Українкою, чи я українка, щось таке, ті футболки, які зараз є майже у кожного нормального українця. От, і все. А що, це документальна вистава, це відкритий такий театр без костюмів, без декорацій. Для нас було головне інформація і дозування цієї інформації. Наскільки складно було репетирувати онлайн, як я розумію? Ну, складність була в тому, що, по-перше, під час репетиції ніколи було одягати дочку, яка заважала весь час, хоча їй там 8 років, але вона якось хотіла приймати участь. От. Ну, а справжня складність насправді в тому, щоб вибудувати логіку мови, якою ти не володієш, але логіку. Ну, в мене був досвід. Я ставив вистави на французькою мовою давно вже, коли, хоча я її не володів. Ну, тобто, роблять підстрочник, і ти розумієш, як там конструкції ці логічні вибудовуються. Тому для мене це був... Ну, для мене проблема була тільки в тому, що це телефон і таке. Ну, а з другого боку, це актриса, з якою я працюю більше 10 років. Тобто проблеми були. Проблема, мабуть, в тому, що якби я був там, то візуальний ряд міг би бути більш різноманітний. Ми намагалися зробити щось, ну, що змогли в умовах того театру, де ми працювали. Я думаю, ну, не думаю, а знаю, що є запити ще на повтор цих вистав чи цієї вистави, не знаю, як сказати правильно. Зараз Марія просто чуть-чуть захворіла з горлом, з зв'язками. Але я сподіваюся, що ми її ще в Нідерландах точно будемо показувати. Ага, в Нідерландах вимагають ще повторити. Ну, не вимагають, а просять. Запрошують через виступ. Запрошують, так. А ви писали на Фейсбуці, що пані Марія допомогла зіграти роль, ну, досвід перед цим, це вистава «Однокласники». Розкажіть, будь ласка, про цей виступ. А хто там був, хто виступав? Ну, де? От мої актори нагадали, що ще була вистава «Голодна кров». Тобто ці вистави, які зроблені за документами, да, «Голодна кров» – це Голодомор в Україні, 32-33 рік, «Однокласники» – це 41 рік, Польща і
так скажемо, єврейське питання, да, так як вирішували його фашисти. От. Тому я говорив про досвід такого, знаєте, екстремального тексту, який примушує актора бути на грані своїх можливостей психологічних. Ну, тобто, як не заплакати під час такої вистави, тому що плакати мають глядачі, а не актори. От, оце дуже важлива деталь. Або ж ти повинен плакати там і стільки, скільки це необхідно для естетичного впливу на глядача. Оце, мабуть, я мав на увазі саме цю складність. Неможливо читати ці тексти емоційно, ну, не зачіпаючи глибоко власні емоції. Нам відомо, що цей фестиваль, де зіграли так виставу «Однокласники», сам запросив театр наш. Ваш театр «Віримо». Я зрозумів, ви питали саме про виступ на фестивалі, тому що «Однокласників» ми граємо щось там уже десь років 5 у нас у Дніпрі, і тому я говорив про цей досвід такого професійного черствіння за потребою. А на фестивалі в Румунії, ми опинилися, да, так, по запрошенню, тому що планувався наш виступ там ще 2 роки назад, але коронавірус, і тоді він не відбувся. І нас запросили от зараз, ну, по-перше, вони запитали, а можливо це взагалі зараз для українського театру виїхати за кордон і зіграти виставу. Ми спробували, у нас вийшло. По-перше, нам довелося одного актора, який зараз в лавах ЗСУ, повернути на деякий час в театр. Так, і нам це вдалося, допомагала купа людей, і ми це змогли зробити. А потім вже по законодавству актори, ми ж в призивному віці, теж були свої труднощі. Це вирішувало Міністерство культури України, тут на місці це Корбан Геннадій Олегович допоміг, як, да, відповідно своєї посади, яку він зараз обіймає. І все це відбулося за допомогою великої кількості людей. Просто це було складно, але це було дуже важливо, тому що знову-таки театр з України, ми були там єдині з України. Звісно, був етап, коли ми вирішували, дізнавалися, ми питали, чи є російські театри, сказали ні, ну, тобто вони розуміли. Це важливо, так. Так, звичайно. А вони, як організатори, сказали, що завірили нас, що нічого цього не буде. І знову ж таки, після вистави велике обговорення з глядачами, після вистави було радісно бачити в залі, по-перше, українських біженців і саме з Дніпра, які до нас ходили на виставу, і тут в Дніпрі. От. Україна – це всюди. Так, так. Пане Володимир, ну, вистава «Однокласники» до 24 лютого та після 24 лютого актори грали зовсім по-іншому. Я так правильно розумію? Так. Розкажіть, будь ласка, як? Що, ну, ми всі розуміємо, що всі ми змінилися, але якого нового сенсу набула саме ця вистава? Ну, розумієте, мистецтво взагалі це річ, яка було б добре, якби застерігала, попереджувала людство, людину, і щоб ці застереження були почуті. На жаль, вони не завжди їх чують. Тому вистава, яка була і гралася 5 років, як от таке застереження, попередження про те, що про того звіра, який сидить всередині людини, і якого треба там десь в клітці своєї душі і задавити, так. Але він під час таких випробувань для людства, ми цього звіра завжди випускаємо. І трапилось, ну, ми грали до початку війни як виставу застереження, хоча чому до? Тому що оця
розповідь про те, як люди жили поруч, а потім почали вбивати одне одного, чому це відбувається? Я не говорю зараз на загал, що ой, так не можна. Яка роль пропаганди в цьому? Яка роль оцієї гіпертрофованої ненависті до сусіда? Чому на тебе нападають? І все ж це відбувалося, вже війна йшла. Війна йшла на сході країни. І весь цей час ми її грали у Дніпрі. І то, в Маріуполі, до речі, теж. Ми були в Маріуполі з цією виставою у вересні. Ми обов'язково віримо, що з цією виставою театр «Віримо» ще повернеться. Так, а зараз це дійсно, а зараз це вже вистава, як сказати, вистава-репортаж про те, що відбувається зараз. Пане Володимир, трохи часу нас лишилося. Ми знаємо, що, як і всі театри Дніпра, з 24 лютого театр та колектив взагалі весь займалися волонтерством. Розкажіть, будь ласка, яким та, власне, які плани війна зламала на березень, квітень, травень? Чесно скажу, що про плани я навіть зараз не пам'ятаю. Ні, брешу, є дві вистави, які я почав готувати, ну, незадовго до війни. І от ці вистави, це вже були гастролі розписані. Ці п'єси. Ні, ну, ми не такий театр, щоб так все життя гастролював. Ми граємо для своїх глядачів тут у Дніпрі. Це наш основний хрест, який ми несемо. Гастролі відбуваються, добре, не відбуваються. Ми всі свої дні, які повинні, працюємо з містом. А окрім, ну, ми готували дві вистави, дуже для нас важливі, і вони обидві варті того, щоб повернутися до них, як тільки ми почнемо працювати. А волонтерство, ну, це була єдина форма, єдиний засіб щось робити для країни. Тобто це все було звичне. На початку участь там у будуванні блокпостів, плетення сіток, виготовлення там завпосна з декораціями всіх їжі, які розкидаються під колеса машини. Це все таке. Потім зараз група акторів у Чернівцях знаходиться, вони працюють у великій вже європейській волонтерській організації. Угу. У нас там свій філіал друзів з Чернівців, які нам і допомагають, і зараз от ми з ними працюємо, робимо те, що там можемо. Двоє акторів моїх зараз в лавах ЗСУ. Що для такого невеликого театру, як театр «Віримо», дуже проблематично, тому що якби нам сказали зараз грати вистави, то у мене, мабуть, із 10-15 вистав цілих, ну, може, 2-3. Тобто, треба вводити акторів, треба або треба повертати акторів, як, ну, я вважаю дійсно, що їм би треба було б грати зараз вистави для тисяч людей, які тут у Дніпрі їх чекають. Так, і так скоро обов'язково буде, адже Україна переможе. Так, і звичайно. І всі ми повернемося до величезного, такого справжнього, повноцінного життя. Я дякую, що до нас сьогодні завітали, наш ефірний час закінчився. Спасибі вам. В наших гостях сьогодні був Володимир Петренко, художній керівник театру «Віримо». Говорили про діяльність театру та про те, що власне, у Нідерландах відбулася вистава «Україна. Документи епохи», яка складається з розповідей українських жінок з Маріуполя, Бучі, Херсону. І, власне, там цю виставу зіграла акторка театру «Віримо» Марія Пашкурова-Петренко. От. Телеканал «Відкритий». Анна Гребенчук, дякую, що були з нами.